Глядачі, які прийшли на фінал другого чемпіонату світу з футболу серед діаспорних українських команд, напевне, не пошкодували, адже стали свідками якісної безкомпромісної гри та 7 забитих м'ячів. Першими відкрили рахунок українці з Естонії, які не прогавили своєї нагоди відзначитися уже на старті поєдинку. Та незадовго діаспоряни з Придністров'я заробили пенальті і впевнено його реалізували. Нічийний результат 1-1 дещо заспокоїв гру. Наступний гол глядачі побачили уже під завісу тайму. Цього разу вийшла вперед команда Придністров'я. Більшу частину другого тайму гру контролювали саме придністровці, та їх упевненість похитнув призначений пенальті, який успішно реалізував гравець команди Естонії і зрівняв рахунок. Та не більше естонських українців не вистачило. Команда Придністров'я мобілізувалася і до завершення матчу зуміла забити іще 3 голи. Рахунок 5-2 і кубок другого чемпіонату України з футболу серед діаспорних українських команд другий рік поспіль дістається придністровцям. В прошлому році я не грав, але в цьому році мені було приємно сюди приїхати, тому що я являюся родом з Хмельницького. І раніше, коли в дитинстві займався футболом, часто був в Тернополі. І якби Тернопіль – це моя, рядом з моєю батьківщиною. Спортивні враження дуже приємно, що команда Придністров'я показала себе як сильним бійцем. Як ви бачите, в фіналі перший м'яч пропустили, але потім хлопці показали, що вони сильні духом і вирвали дуже яскраву яскраву перемогу. Як і в минулому році, коли започатковували чемпіонат світу з футболу серед діаспорних українських команд, головним суддею фінального матчу був головний ідейник цього змагання Ігор Бокій, який нині живе і працює в Канаді, а в минулому був першим тернопільським арбітром, який обслуговував матчі Вищої ліги України. Суддівство в двох фінальних матчах, двох чемпіонатів світу серед діаспори, української діаспори, для мене це найвища нагорода. Більшого я нічого не хочу. Хочу ще сказати, звичайно, можливо, це нескромно звучить, але чи ви бачили десь рефері, суддю, котрий би судив би два фінали чемпіонату світу? Хоча він і діаспорний. Минулого чемпіонату світу з футболу серед діаспорних українських команд, який також приймав Тернопіль, зіграло всього 4 команди. Цьогоріч футбольне дійство об'єднало команди українців з Польщі, Канади, Румунії, Іспанії, Білорусі, Естонії і Придністров'я. Саме головне, що задоволені учасники турніру, які приїхали. Бажаємо їм гарно з позитивним враженням вертатися додому і чекаємо наступного року в Тернополь знову. Сьогодні мене кілька разів питалися, чи є щаслива людина на цій землі. Так от, якщо наші телеглядачі дивляться нашу програму, так от подивіться на мене, я є дуже щаслива людина. Я знаю, що в Україні не так багато щасливих людей за соціологічними підрахунками, десь біля 5%, і ми, на жаль, знаємо їх в обличчя. Так от ці люди, котрі приїхали з тих всіх країн, завітали до Тернополя, вони є щасливі люди. І я є щаслива людина, тому що, знаєте, так як нібито до мене, до нас прийшли на день народження. Ти приготувався, ти всіх чекав, і всі, кого ти запрошував, всі прийшли. На наступний рік ми будемо запрошувати ще більше, наскільки нам дозволять наші можливості. А ще раз підкреслю, можливості наші безмежні.